Вітаю, з вами Шах і Мат. Мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми говоримо про поточну політичну ситуацію в Україні. З нами народна депутатка, очільниця партії «Голос» Кіра Рудик. Кіра Рудик – народна депутатка України. Освіта – Києво-Могилянська академія. Спеціальність – інформаційні технології. Працювала в IT-компаніях України та США. Обрана до парламенту за списками партії «Голос». З березня 2020 року – очільниця політсили. Перша заступниця голови комітету Верховної Ради України з питань цифрової трансформації. Хобі – подорожі, наукова фантастика. Улюблена книга – «Принципи Рея Даліо». Кіро, я радий вітати вас у нашій студії. Власне, до парламенту ви працювали в IT-сфері. Де вам більш комфортно? Ви знаєте, політика – це все-таки нові виклики. Вона дуже відрізняється від бізнесу. Це ніби бізнес у більшій кількості вимірів. Це нові ідеї і нові можливості. Так, ну а де цікавіше вам взагалі? Тобто парламент, де більше можливостей, як ви кажете, чи все-таки плануєте, коли закінчити, можливо, політичну кар'єру, там через 5, через 10, через 20 років, повернутися у бізнес? Як знаєте, це буде? Через 5-10 років ми подивимося. Зараз моя задача – це ту системність, ті гарні ідеї, які в мене були в бізнесі, перевести в політику і трансформувати на велику кількість ідей, на велику кількість систем, на велику кількість людей. Ну, я так розумію, саме тому ви обрали саме цей комітет. Абсолютно. Так, ну, голос в парламенті, як і інші фракції, вже майже рік. Так. От якщо оцінювати, себе оцінювати завжди, напевне, складно, але все ж таки, якщо оцінювати, що вдалося, що не вдалося, чим пишаєтесь, чого, можливо, соромитись, як вам взагалі от працювати? Ну, звичайно, у нас були дуже великі очікування від того, що можна зробити в парламенті і яким чином ми будемо змінювати країну. Зараз, після того, як уряд Гончарука змінився дуже проросійським урядом Шмигаля, наша задача – це не дозволяти певним речам відбуватися, радше, ніж працювати на те, щоб робити якісь суттєві, великі системні зміни. Тому що люди, які зараз є при владі, вони не зацікавлені у системних змінах, вони зацікавлені у тому, щоб повертати нашу країну назад. І саме над цим працює партія «Голос» у парламенті, щоб не дозволити цьому статися. Саме над тим працюю я і мої колеги. Це стосується і питань великої політики, відносин з Росією, підписань мінських домовленостей, проти яких ми протестували, яким ми не дали відбутися у тристоронній контактній групі і поступкам в сторону Росії. І питання корупційних законів, які намагаються пропихнути в Раді, і яким ми не даємо пройти ні комітети, ні Раду. І питання, які стосуються інших здач національних інтересів. Подивіться, наприклад, на програму діяльності уряду, яка була абсолютно поганою. Ви знаєте, чому її не проголосувала Рада і чому вона не надала уряду Шмигаля річного імунітету? Так, до речі, цікава ситуація. В принципі, монобільшість є, або її немає, ми про це ще, думаю, поговоримо. Так, а програма не проголосована. Але це була ініціатива партії «Голос» пояснити всім адекватним людям у парламенті, що така програма не може існувати, що вона є поганою і цей уряд є недієздатним. А що вам саме не подобається у програмі Шмигаля, яку, ну, провалили фактично? Ви знаєте, у бізнесі, коли ти працюєш, ти знаєш, в тебе є топ-менеджери, в даному випадку це у нас міністри, які отримують зарплату за те, щоб працювати системно на благо великих підприємств або на благо великих організацій. Якщо до тебе приходять твої топ-менеджери і кажуть, наша стратегія написана на 9 листках, і єдина цифра у цій стратегії – це 19 у слові COVID-19. Ти дивишся на них і кажеш, ви що, подуріли? А це те, що
уряд, який керує зараз нашою країною, намагався продати парламенту, намагався віддати на затвердження парламенту для того, щоб далі рухати нашу країну у цих 9 сторінках, де написано було про все хороше, проти всього поганого, ніякої чіткості, ніякої стратегії. Ви розумієте, зараз країна у складній ситуації і через коронакризу, і через світову економічну кризу. І треба чітко говорити, яким чином ми будемо виходити з цієї кризи. Це нормальна ситуація, коли ми розуміємо, що відбувається назовні, і всередині плануємо, як виходити з цієї кризи. Але ж з неї ніхто не планує виходити. Планують казати, ми будемо підтримувати малий середній бізнес, ми будемо підтримувати вчителів, ми будемо підтримувати пенсіонерів. А як? На це запитання відповіді нема. І ні в кого в уряді відповіді на це нема. Так чого ми очікуємо, яких результатів ми очікуємо від такого уряду, якщо він не здатен сформулювати проблему? Кіро, я хочу повернутися до другої частини запитання, які все-таки про рахунки у «Голосу» в парламенті і, можливо, за щось соромно. Ви знаєте, ми, напевно, єдина політична сила, якій за цей рік не соромно. Ми не були залучені до жодного скандалу. Ні корупційного, ні публічного. Ми сумлінно і чітко працювали. Якби сказати, що б ми зробили по-іншому, то я б сказала, що я почала партійне будівництво самого першого дня у парламенті. Але це було б дуже важко, тому що ми не спонсоруємося жодним олігархом. І ми працюємо в обмежених ресурсах своїх, малого середнього бізнесу, який нас підтримує, і тих людей, які нас підтримують. Тому все, що ми зараз робимо, ми робимо ефективно, поступово і готуємося до місцевих виборів. Мені ні за що не соромно і нічого не шкода. Ну, до речі, деякі законопроекти, які вже стали законами, викликають досить таку жваву дискусію у суспільстві. Це, скажімо, був так званий антиколомойський закон, це закон про обіг земель, тобто про відкриття ринку землі. От ви голосували за, і більшість «Слуги народу» голосували за. Це такі дуже важливі закони. Чи можна говорити про певну коаліцію «Голосу» зі «Слугою народу» в такому випадку? Ні, про таку коаліцію говорити не можна. Знаєте, в чому зміст коаліції у парламенті? Коаліція створюється для того, щоб формувати уряд. І це її єдина функція. Не голосувати спільно за якісь закони, а саме створювати уряд, який буде далі працювати за якоюсь ідеєю. Як ми бачимо, зараз ідеї нема, і уряд, монобільшість, формує самостійно і відповідає за нього також самостійно. Так, ми підтримуємо закони, які ми вважаємо правильними, і до яких ми долучаємося, які ми робимо кращими. Закон про ринок землі став набагато кращим саме завдяки правкам партії «Голос», саме завдяки нашим змінам. Ці зміни стосувалися і етапності, того, щоб спочатку землю могли купувати фізичні особи, а потім тільки юридичні. Це стосується і заборони продажу представникам країни-агресора Росії. І це стосується продажу землі на кордоні, тобто заборонити на певній відстані від кордону, і кількості землі в одні руки. Це все зміни, які робили ми, саме тому ми підтримали такий закон. Що стосувалося антиколомойського закону, то він був, по-перше, однією з основних вимог Міжнародного валютного фонду для того, щоб наша країна отримала допомогу. І тому я вважаю абсолютно правильним підтримувати наш закон, тому що це те, що було необхідно зробити. І все ще я вважаю, що він є правильним для нашої країни. Що відбувається зараз, це, не дивлячись на всі спроби, на всю роботу великої кількості адекватних, чесних людей у парламенті, влада Зеленського зараз намагається все ще переграти ті правила, про які домовлено з міжнародними інституціями, щоб, знаєте, як той шулер, після того, як потисли руку, ми отримали якісь гроші від міжнародних організацій, а тепер ми швиденько намагаються змінити правила, за якими йде гра. Таким чином ми не залучимо в нашу країну інвестиції, таким чином діла не буде. Ну, в такому випадку, якщо коаліції зі «Слугою народу» нема, оскільки ви, як сказали, не формували разом уряд. До речі, хочу уточнити, ви назвали цей уряд проросійським, можливо, когось по персоналіях назвете? Ви знаєте, а кого там по персоналіях можна назвати, хто не є проросійським? Давайте так. Треба судити за справами, правильно? Що зробив на першому своєму виступі пан Шмигаль? Він почав говорити про те, щоб давати воду в Крим.
Яким чином цей уряд тоді не проросійський? Це прем'єр-міністр в нашій країні так заявляє. Люди, які працювали за часів Януковича і мають чітку проросійську риторику, вони, це стосується і попереднього міністра охорони здоров'я, це стосується зараз нового виконуючого обов'язки міністра освіти, і науки. Так. Угу. Ну, от ці люди, вони приходять з чіткими цінностями, які є проросійськими, і вони не заперечують ті кроки, які робить Офіс президента зараз, щоб зробити поступки Москві. Так, продовжу питання. Ви не формували цей уряд, тобто ви не в коаліції. А хто є в парламенті союзниками «Голосу» і однозначними антагоністами? Ну, наші союзники дуже часто – це адекватна демократична частина фракції «Слуга народу». Це люди, які також, як і ми, прийшли з бізнесу, прийшли з середовищ, де репутація має значення. Які не можуть підписатися під законами, які є абсолютно корупційними, або законами, які служать одному з олігархів. Або вони не проголосують, наприклад, за призначення людини, яка приходить абсолютно для того, щоб тільки красти. Саме ці люди і є нашими, можна сказати, спільниками. Скільки їх? Я думаю, не більше 30. Не більше 30. Одне-два прізвища хоча б можете назвати? Ні, я думаю, що ви можете подивитися по голосуванню тих людей, які нас підтримують. Так, ще союзники і однозначні антагоністи. Ну, наші однозначні антагоністи – це ОПЗЖ, звичайно, тому що ціннісно ми знаходимося на різних векторах. Є чотири основні засади і основні цінності партії «Голос», які відрізняють нас від інших партій у парламенті. І я думаю, я відповім таким чином на ваше запитання про союзників. Ну, по-перше, кожна людина, яка є членом або прихильником партії «Голос», наприклад, з Одеси і з Тернополя, вони однаково зможуть відповісти на запитання «Чий Крим?». Це та розкіш, яку не може собі дозволити, наприклад, партія «Слуга народу», що їх всі прихильники можуть так само відповісти на це питання. Друге – це люди, які абсолютно не прийшли в політику для того, щоб красти. Люди, які не толерантні до корупції. І я впевнена, що всі попередні політичні сили, які вже працювали, всі попередні старі політичні сили, не мають цієї спільної цінності з нами і не можуть бути нашими союзниками, тому що вони були при владі, вони відчули, що це таке не витримати випробування цією владою, мати участь в корупційних схемах і рухатися з ними вперед. Тому системно вони не можуть бути нашими союзниками. Попередні влади і люди, які вже були в політиці, люди, які себе дискредитували, вони не можуть рухатися з нами далі. Третє питання – це професійність. І це знову ж відповідає на запитання про і парламентські, і позапарламентські сили. В партіях «Голос» – це люди, які вже відбулися у своїх напрямках, у своїх професіях і готові тепер змінювати країну далі. І нарешті? І четверте – це рішучість. Так, Кіро, добре, хочу задати інше питання, яке турбує, мабуть, багатьох ваших виборців. Так. До парламенту «Голос» привів Святослава Карчук, так. Він був лідером. Він написав заяву про складання мандату. Так. Верховна Рада не підтримала цю заяву, да? Не проголосувала. Здається, там 175, а потрібно 226. Яка роль зараз Вакарчука у партії, у фракції? Ну, Святослав Вакарчук залишається членом партії «Голос», працює в партії «Голос» і допомагає нам розвивати партію. Те, що він не працює тепер у парламенті, це його особистий вибір. Він виконав свою місію привести чесних професійних людей, нових політиків в парламент. І тепер він продовжує виконувати вже цю місію на місцях, рухати партію далі разом зі мною, як головою партії тепер. Ну, на практиці як це відбувається? На практиці він зараз подорожує з нами містами, збирає людей на місцях, збирає команди, які будуть йти в місцеві обласні ради по Україні.
Ну, в принципі, така ситуація зі Святославом Вакарчуком складається вже вдруге, так? Перший раз він у 2007-му прийшов до парламенту з нашою країною народною самообороною, зараз був лідером «Голосу». От чому він вже вдруге фактично йде з парламенту? Ну, ви з ним безпосередньо спілкуєтесь. Політика – це не його чи як? Чи як? Що відбувається там? Ви знаєте, ще рік тому Святослав казав, що його місія, його задача – це не працювати у парламенті, а привести туди команду людей. І від того, що він пішов з парламенту зараз, не змінилося те, навіщо прийшли ми всі туди, не змінилися наші цінності, не змінилося те, за що ми боремося, не змінилося те, як ми протестуємо проти неправди і працюємо для того, щоб захистити правду. Наша ефективність від цього не змінилася. Ми продовжуємо працювати. І, знаєте, є такий жарт, що якщо в перший раз Святослав йшов у парламент, він йшов один, другий раз він йшов, привів 20 людей, якщо він втретє прийде і приведе ще велику-велику кількість людей, і вони будуть такі ж якісні, як ті люди, які є зараз, то це буде великий успіх для України. А наскільки вважаєте, це чесно перед виборцем? Святослав завжди обіцяв виборцям дотримуватися наших цінностей і завжди обіцяв виборцям, що буде будувати партію «Голос» разом зі мною, як партію не лідерського типу. Я розумію, що зараз дуже зручно будувати партії, які тримаються на одній людині. Наприклад, це партія «Європейська солідарність» і її лідер, це партія «Батьківщина», це «Слуга народу», які сформуються навколо Зеленського. Але якщо ти граєш вдовгу, якщо ми будуємо справді партію, де не одна людина усім керує, а керують цінності, ідеї, об'єднання, які можуть вести нас вперед, то це партія не лідерського типу. Перший раз за історію України людина, яка мала кермо в своїх руках, не тримається за нього, а мирно передає його і каже: «Друзі, давайте рухатися далі по нашому плану». Це відбулося з Святославом. Я розумію, що багато до цього запитань, але ж по моїм відчуттям і по тому, як зараз партія рухається з того моменту, коли я стала її головою, ми рухаємося у правильному напрямку, ми стали більш рішучими, ми рухаємося вперед. Ми виказуємо сильно і сміливо свою позицію. І тому я впевнена, що нас чекає перемога. А чому більшість у українському парламенті, напевне, всі роки незалежності, отримають партії саме лідерського типу? Чому так? Можливо, українцям так більше подобається? Тому що партії лідерського типу – це концентрація на людині, на її образі, на її іміджові і на тому, хто буде нести відповідальність. Це бажання передати відповідальність на конкретну особу. Партія «Голос» будується навколо ідей і навколо цінностей, де люди відповідають самостійно і за свої дії, і за результати роботи. Так, «Голос» і партії, фракція вимагає відставки міністра МВС Арсена Авакова. Так. Проводився збір підписів. Яка чорна кішка між вами пробігла? Між нами не пробіжала чорна кішка. Між нами пробіжала кішка ефективності. Знаєте, міністр Аваков був при владі вже майже 7 років. Пережив 3 уряди. Працював. Зараз ми оцінюємо його результати. Те, що відбулося в Кагарлику, жахливе зґвалтування. Це ситуація в Броварах. Декілька інших провалів його роботи. Він повинен нести за це відповідальність. В нашій країні таке риторичне питання, як кому дзвонити, коли тебе вбиває поліція. Так бути не повинно. І зміни повинні відбутися. Що має статися? Що ми очікували, що станеться? Що міністр вийде і пояснить парламенту, нагадую, у нас парламентсько-президентська республіка, які провали, які проколи призвели до ситуації і яким чином будуть прийняті міри для того, щоб змінити ситуацію. Для того, щоб ви і я знали, що якщо ми відправляємо своїх дітей або членів своєї сім'ї чомусь у поліцейський відділок, вони повернуться звідти і там з ними не відбудеться ніяких жахливих речей. Але міністр не сказав, як він буде виправляти ситуацію. Він сказав, що він вважає себе абсолютно правим. Людина не може стояти на чолі міністерства, яке займається безпекою в нашій країні, яка не визнає своїх помилок і яка не докладає зусиль для їх зміни. Ну, це просто з точки зору бізнесу неефективно і неправильно. Чому ми очікуємо, що завтра поліція почне нас захищати, якщо сьогодні її очільник говорить: «Я вам нічого не винен»?
Саме тому він повинен піти, і на його місце повинен прийти більш ефективний міністр. Ну, ваші прогнози, він піде у відставку? Так, піде. Рано чи пізно піде. Рано чи пізно. Так, це абстрактно. Можливо, він через 20 років піде. Якщо він піде через 20 років, це буде означати абсолютний провал політики в нашій країні. Жодна людина, яка не показує результатів, не повинна бути навіть 7 років при владі. Вона повинна піти, як тільки її результати стають неефективними. Саме тому ми вважаємо, що президент, який казав, що Аваков – тимчасовий міністр, який залишає вже його на другий строк, повинен або взяти відповідальність на те, що відбувається з правоохоронними органами, з силовиками, або визнати, що в нього існують якісь домовленості і що Абаков на своєму кріслі не просто так. Так, Кіро, от в українській політиці, та я думаю, не тільки в українській, є така традиція навішувати політичні ярлики. Да, зокрема, стосовно вашої партії, вашої фракції, від ваших політичних опонентів або навіть політичних ворогів можна почути таке визначення «сарасята». Ваше ставлення до цього слова, і чи відповідає воно дійсності, і який сенс ви в нього вкладаєте, коли чуєте це стосовно себе? Ви знаєте, що означає «сарасята» у вустах наших опонентів. Це реакція на те, що більшість людей у нашій фракції отримали західну освіту в найкращих університетах країни, не тільки країни, а й світу. Це люди з Берклі, це люди, які вчилися у Стенфорді, які повернулися для того, щоб за цими ідеями, за цими стандартами розбудовувати нашу країну. Ми не спонсоруємося жодним олігархом, жодним фондом, пов'язаним з Соросом. Наше фінансування абсолютно відкрите. Але ж, звичайно, правда нікого не цікавить, а цікавлять ярлики. Тобто тут слово «сарасята» – це люди, які мають про західні наміри, про західне навчання і мислення. І так, це правда, ми маємо таке мислення. Ми подорожували світом, ми бачили, як працюють інші країни. І не розуміємо, чому наша країна не може бути такою ж, як країни Європи, як Сполучені Штати і інші країни, де можна змінити систему. І я працювала в Сполучених Штатах Америки, я могла залишитися, але я повернулася для того, щоб розбудовувати країну. Якщо через це я соросятко, добре, я соросятко. Погоджуєтесь. Так, ну, а взагалі, коли чуєте це слово, вам приємно чи неприємно? Мені все одно. Все одно, так? Інше питання. От якби вибори до парламенту відбулись зараз, ну, більшість рейтингів показує, що «Голос» не пройшов би. Що трапилося з вашим рейтингом? Це пов'язано із тим, що Вакарчук пішов, чи, можливо, чимось іншим? Ні, знаєте, наш рейтинг насправді з моменту, коли Вакарчук пішов, почав потихеньку рости, тому що ми стали більш активними, більш рішучими. Наприклад, великий поштовх цьому дала історія з Абаком, наш виступ, коли ми об'єднали людей, які нас підтримують, коли я стояла на перевернутому бобіку і тримала флаєр. Але так само, як і наш вихід з залу, коли голосували за міністерство Шмигаля, за прем'єр-міністра Шмигаля і його команду, за його уряд. З самого початку, коли ми прийшли до парламенту, ми працювали на те, щоб зробити якісь результати. Ми працювали в комітетах, ми не ходили по ефірах, ми не розказували всюди про те, що ми робимо, ми не займалися самопіаром. Зараз ми розуміємо, що робота політика – це в тому числі самопіар, це в тому числі 80% часу на те, щоб розказувати, що ти робиш, і команда, яка буде, власне, щось робити. Першу частину там своєї каденції, перші півроку, ми фактично просто працювали в кабінетах. І це відобразилося на рейтингу. Зараз ми набагато кращому доносимо про те, що є партія «Голос», для кого вона, кого вона об'єднує і яким чином ми рухаємося далі. Я впевнена, що це відобразиться на рейтингах. Так, ну те, що зараз обговорюють, ну, майже всі, хто цікавиться українською політикою, плівки Деркача. Ваше ставлення до цього скандалу? Моє ставлення дуже просте. Це банальне відволікання від проблем, які зараз існують в нашій країні. Ви розумієте, що ці плівки зараз всплили напередодні місцевих виборів не просто так. І їх вкидують, і будуть ще вкидувати напередодні місцевих виборів все більше і більше, для того, щоб відволікти і змінити громадську думку з одного боку до іншого. Те, що мене персонально дуже засмучує,
Це те, що на міжнародній арені країну, в якій жодна розмова не може відбутися без того, щоб її хтось записував, а потім комусь віддавав. Ну це просто стидоба нам всередині себе від того, що це відбувається. Якщо розмови президентів не можуть бути конфіденційними, якщо розмови в кабінетах президентів не можуть бути конфіденційними, то ми щоразу будемо зустрічатися з додатковими і додатковими маніпуляціями. Звичайно, людям зараз приємніше говорити про плівки Деркача, ніж про дірку у бюджеті, яку нема чим заповнювати, ніж про те, що відбуваються додаткові дерибани, ніж про закупки, які Міністерство охорони здоров'я робить за завищеними цінами, і інші речі. Тому це таке, знаєте, сумний вздих, коли я це чую. Так, інше питання. Те, що обговорюють всі, це пандемія коронавірусу, коронакриза, як її називають. З вашої точки зору, наш уряд справився з цим викликом? Абсолютно ні. По-перше, ті цифри, які ми бачимо, вони не відповідають дійсності, тому що масове тестування так і не було запроваджено. Ми так до кінця і не знаємо, скільки людей в Україні перехворіло на коронавірус, і тому не можемо прогнозувати, що відбудеться восени. Мій прогноз, що коли почнуться сезонні спалахи ОРВІ, їх буде дуже важко відрізнити від того, чи це коронавірус чи ні, і це спричинить наступну хвилю там або посилення карантину, або інших мір. До цього вже країна не готова, абсолютно не готова, тому що всі подушки безпеки, всі фінансові заощадження, які були у людей, вони вже були використані у першу хвилю карантину. Чи каже нам на сьогодні уряд, що він буде робити восени? Чи кажуть нам, що буде робити, якщо будуть спалахи? Ні, такого плану нема. І я вам хочу сказати, що з самого першого дня карантину таких планів ніколи не було. От я зараз приїхала у Дніпро, мені дуже цікаво, яким чином відбувається це тут, але в Києві інформація, яку ми отримуємо від уряду на місцевий рівень, вона жахлива і вона протирічить сама собі. Наприклад, у минулу п'ятницю вирішили закривати всі заклади харчування у 10-й вечора. Тому що це посилення карантину, тому що це повинно допомогти. Як? Яким чином 10-та вечора може допомогти карантину? Потім швидко це відмінили. Але ж уряд таким чином втрачає довіру і показує себе абсолютно некомпетентним. Кіра, ще одна хвилина в нас лишається. Так, як «Голос» готується до місцевих виборів? Дуже активно. Саме тому я зараз їжджу по містах і Західної, і Центральної, і Східної України. Збираю людей і прихильників «Голосу», які готові долучатися до команди. Всі, хто хоче долучитися, можуть подивитися на нашому сайті «Контакти» і надіслати свою анкету і стати частиною команди «Змін». Тобто у Дніпрі і області «Голос» буде йти до місцевих рад? Так, звичайно. Ми зараз збираємо команду і будемо йти. Що ж, я вам дякую за цю розмову. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з народною депутаткою України Кірою Рудик. На все добре.